Я вітаю всіх глядачів та шанувальників каналу у третій частині циклу нашої трилогії присвяченої українській тематиці е, у Таро. Та, І ця частина буде присвячена колоді оракулу слов'янські баги е, тій ж саме художниці Альони Райда. І ви бачите такий у неї, у неї гарний зворотний бік. Я пофарбувала торці. І розпочнемо ми не за порядком будемо йти а, нумерацію. Ви знаєте, що, що у Оракулів нумерація така досить а, символічна, а, тому будемо йти за логікою. І розпочнемо ми з. Огляд з картки також першої у цьому оракуле, яка, яку ми вже бачили у першій частині цієї трилогії. Яка називається Мамай. І ви пам'ятаєте огляді українського таро, я вам розповідала, що це образ казака-характерника, це воїн та філософ, це людина маг. Тому ми співвідносили її з першим старшим Арканом мага. Це мудрець, досконалий воїн, це мікрокозм, недарма у нього очі заплющені, і погляд його а, у глибині себе знаходиться акцент. Акцентує я вам розповідала, що а, мамай це такий е, е, образ е, української мрії, казака, і він е, е, часто відображувався з е, у мистецтві із бандурою тому і художниця так його відобразила. А для мене у слов'янських богів і українському таро казах-характерник в образі Мамая це є той самий дух народу водій України, який яким і пронизана Архетипічні картки українського таро і слов'янських богів. То ми, ми з нього розпочинаємо. Я у такому порядку навела. Далі йде два а, боги рот і жива. Рот це верховний славянськ... Києві... бог Слав'янського пантеону. Да? Це перше ем, джерело початок світу. Ем, він ем, Має значення таке, як спадкові здібності, родини зв'язки, підтримка роду, сім'ї, спадкоємність і так далі. І так далі. А, а жива. Це світла рода Всевишнього, і я спочатку таки буду дуальний наводити архетипи богів, чоловічі, чоловічий і жіночі стать у проявленні божества. Так, от, жива, це жіноча. Жіночий бік рода це світло рода Всевишнього, вона з собою являє життєву енергію. Вона, хоча не видима фізичним очам, невідчутна на дотик, але відразу ми відчуваємо, коли її недостатньо, коли її не вистачає. Живо, це Аналог, а, східної прани, подивіться у її зелені очі, так, такий образ, який е, е, приворажує до себе, да, привертає увагу. І е, енергію живе ми. Можемо направляти своїм намерам. Вона покращує і ізцілює все те, всі, усі ті сфери, які ми потребуємо. Кожна людина може призвати живу і направити її цілющу енергію на проблемні місця, а, як у своєму фізичному тілі, так у, у життєвій ситуації в теперішньому, навіть в минулому і нав. Від, в майбутньому час, часі. Тому а, дуже вас а, спонукаю, закликаю не нехтувати цією богинею, цією силою цілющою, а, а до неї а, звертатися по потребі. Надалі а, у нас буде з вами. А, за логічним змістом йти верховні боги, також чоловічого, і жіночої уявлені. І це Сварог, бог Коваль, творець матеріального світу, і старший чоловічий бог Слов'янського пантеону, батька всіх богів, і лада, його дружина, і матір всіх богинь. Є, яка є верховною жіночою богині Слов'янського пантеону, покровителька усіх жінок. І звісно, що кохання та краси це сексуальна зріла жінка, гарна мати, кохана дружина. А, і якщо сварог над, надає форму матерії, постійно щось буду, будує. То лада надаєм, створеним своїм чоловікам, Богом Сварогам, формам зміст, змістовність наповнює енергетично, надихає на творчість та активні дії. І ви зрозуміли вже, що це проявлення енергії у, інь у ладі і у, янь у сварогам. Лада має в собі якості усіх інших богів, так як і сварог має у собі якості всіх інших чоловічих богів. І надалі ми розглянемо таку дихотомічну пару, як білобог і чорнобог. Білобог це бог добра, звісно усоблюю в собі всі високочастотні вібрації, такі як добро, щастя, радість до життя, божественне, благословіння, підтримка згори. Недарма ми тут бачимо а, образ ярила, сонця. А Чорнобог... Це повелитель світу нави бог зла, тиран, деспот, агресор-руйнівник. Проте діяти його діям неможливо, а можна зробити е, е, тільки що символичну пожертву цьому божеству, щоб е, дещо применшити його дію. Але... Е, Повністю від неї відхреститися не, не, не можна. Але у нього у, кожного, у цього, кожного цього Бога є світло і тінь. І світло полягає у тому, що. А Чорнобог це цей руйнівник засторілого, перевірка на міцність, випробування перед переходом на новий, більш якісний рівень життя. І, друзі, ви, не сумніваюся, звернули увагу, що до кожного. До кожного а божества ми можемо навести деякі арканець чи руни. Так, і Альона Райдо у своїй книжці теж ділиться з таким авторським поглядом. І думаю, ви погодитеся, що Чорнобог в енергетиці нагадує руну Хагалас та Аркан 16 башта. А ось Білобог можна нагадувати Руну руновунью, та, наприклад, аркан Туз Чашчі, Туз Пентаклей і так далі. Так само, як Сварохи Лада. Це традиційний а, а, четвертий, старший аркан імператор і третій старший аркан а, імператриця. Ну, ось таким чином. Далі ми підемо також розсмотримо таку тріцю Макоша. Це богиня мати, покровителька стихії землі, та матеріального зросту, все, що росте, і бачимо таке каченя, яке своїх діточок веде за собою. І її дві доньки доля та недоля. Так ось Макоша, це її енергія, це достаток в сім'ї, розвиток будь-якої справи, бізнесу тощо. Це авторитетна така жінка, берегіння, старша жінка уроду своє вроду своєму. Макоша є богинєю долі людей. А її дочки, доля та недоля, слідкують за виконанням життєвого призначення. Але сама Макоша, це та, хто наділяє цим призначенням. Так, ось, доля це богиня. Життєвого цього призначення, долю, успіху у житті та усіх справах, і її е, е, присутність є енергія, е, коли її присутня у нашому житті, це смуга удачі, це талан, розвиток наших таланів, подарунок долі, ми кажемо. А її сестра недоля приходить, коли, коли людина звертає з шляху прокладеного долі особисто для неї золотою ниткою. І а, так як а, доля і недоля рідної сестри дочки Богині Макоши, покрительки людських а, людської, людських доль, то а, вони є такими, а, такою дихотемійною парою, але вони чергуються у нашому житті. До нас то доля приходить, то не доля, щоб ми не мали можливості надовго покинути свій шлях, який нам Макоша проложила. Тому Її світла полягає у тому, щоб ми знову зійшли з другорядної якісь терапінки і знову пішли своїм широким-широким шляхом, яким для нас готували наші пращури, наші боги. А надалі ми дуже стисло, переглянемо. Образи Дажбог, ми бачимо у слов'ян прояв сонця в явному світі, тобто в яві, Дажбог, такий Бог Сонця. Чародійка це жінка з магічними здібностями, практик, яка практикує. Чи ця, ця, ця чародійка зовні похожа на звичайну жінку, її не розпізнаєш, якщо вона сама того не захоче. І а, її особливість у тому, що вона здатна сама творити свою свідомість, реальність, так як забажає, використовуючи таку свою магію природню. І вона застосовує древні вміння, що є в кожної слов'янській жінці. Тобто ми. Маємо використовувати ту ж саму древню магію, нашу слов'янську жіночу, а, магію розуму, магію логіки, магію емоційну для того, щоб творити а, своє життя і, і а, свою долю. Дана це водна богиня, богиня мудрості також, с стихія, стихія, вода у ушас. Це богиня ранкової зорі, це дівчинка, архетип дівчинки, а віста це вже така заря, заря-заря. Да? І зорі ми бачимо навколо такий вже юний, але вже жіночий образ світовий. Чи світовид це воїн світла, Бог знань та просвітління. Світовид, світовид це стихія ефіру. Ефір, купайло. Ну, не буду на ньому. А... Надовго зупинятися всім, цей е, Бог, образ знайомий, це Бог зрілої сексуальності та шлюби. Недарма він тримає обручку. Коли це, це свято буде е, літнє відбуватися, стрибайте через вогнища, зустрічайтеся з нареченими і та й одружувати згодом. Стрибог, Бог повітря, так званий дід вітрів. Далі у нас бог хорс, Бог місяця. Він є покровителем ночі та зимового сонця. Не дара тут бачимо свічки з вами. І такий темний, а, темну ніч. Желя. А, желя це супутниця горя та розчарування. Вона приходить під час чорної смуги в житті людини. Усі ми з вами її хоча б раз у житті зустрічали цю енергію. На жаль, зараз ця енергія дуже проявлена в Україні і ми проживаємо цю енергію, кого це особисто стосується. Напряму, кого зосереджена, але стосується кожного українця, ця енергія. Цар Змій. Ну, це такий Скіфський ще образ, такий древній образ царя, який оберігає свої статки, своє богатство, свої дари. Під землею. Мара. Це така слов'янська снігова королева. Бачите такий а, чорний лебідь і а, шию обіймає. Сімарх це або Бог вогню, Бог костру, бог його призивають, коли треба розвести полум'я вогонь. Земля мати. Ну, це такий. Тож зібраний е, образ, ось е, е, плодороддя, е, усього, що росте, це жінка, яка готова стати вже матір'ю, е, це про енергія плодючості і так далі. Кому е, до потреби майте на увазі до кого призивати. Овсень. Бог вражаю, Бог достатку матеріального, у тому числі, це стихія осені, достаток у будь його прояві, вигляді, гроші, хороший урожай, благополучна родина та здоров'я навіть в похилому віці. Це і є Бог урожаю. Чортиця. Це така небезпечна жіночка, я вам скажу. Це така енергія авантюризму. Та, мабуть, також якихось залежності. Так що будьте обережні, коли вона приходить у ваше життя. Ця енергія такий дуже глиб... глибокий образ, нульовий, нульова картка у Оракули. Див. Див з одного боку це повний хаос. Ми бачимо таке третє око розплющене, а фізичні очі заплющені на зображенні. Це нам говорить про, про те, що див це світ підсвідомості та основидінь насамперед. Це картка психологів, екстрасенсів. Див як кола замикається сам у собі і вміщає все, що у нього знаходиться. Це такий збірний образ того, що ми маємо прислухатися до внутрішнього я і це навіть прояв, така, таке зображення. Авторське зображення, як виглядає наше внутрішнє я? Мабуть, воно так і виглядає, що ви скажете? Лель, це такий а, знайомий усім нам з дитинства, по касті снігурочка а, образ а, весняного Богу богу такого веселого, не, а, який не обтяжує себе якимись обов'язками, це ігри а, і такий слов'янський купідон. Ось, ось що про, про нього маю казати. Між підземним світом і світом земним стоїть на варті Бог Чур. Це охоронець, мешта кордонів, це захисник, помічник а, у справах майна та коштів. Не дарма тут намальований такий достаток, травниця. Це а, тип. А, Тепер ми бачимо, зараз ми бачимо картку, а то ми бачила психологів і екстрасенсів. А це ми бачимо архетип лікарів, цілителей, це жінки та люди, які добре знаються на цілющих травах, зіллях та знахарстві. Яга. Це такий образ а, мудрої жінки, яка а, володіє таємними знаннями. Божичка Ляда це сонечко-немовля, яке народжує верховна богиня Лада по закінченню похмурого періоду зимового сонця. Це а, новий етап а, а, нашого життя, початок. Подарунок з гори і так далі. Перун, Бог війни та справедливості, Бог блискавок, дуже дуже нагадує мені руну Соулу на обличчі також знак молнії блискавки. Русалка це такий слав'янський е, древній е, образ. Русалки ну, власне кажучи, це більш духи, що колись були людьми, але занапастили свою долю, і е, вони знаходяться якось на межі між світом живих та світом мертвих. І. Е, також вони можуть символізувати зв'язок з предками і вони показують, що Якщо енергія русалки приходить до, до життя, це може значити, що людина опили, опинилася у якійсь ілюзії. Дуже енергетика сходна з, з, 18, з 18 старшим арканом з місяця. Ярила це наш Молодий такий Бог чоловічої статі, Бог весни, а, але вже такої м, зрілої, а, це коханець, це а, енергія родючості та плодського кохання, ярила це ну, зріле та молоде а, весняне сонця. І енергія говорить про пробудження від сну, про сексуальність, про пристрасне кохання а і про те, що ми маємо обрати сексуального партнера. Бачите, яка така пара, дуже-дуже красива. А Леля це, а, багиня, – це богиня… Жіноча а, молода а, молодості, а, також вона а, каже нам про. Те, що це молода, насамперед дівчина також є богинєю весни. Тобто, у нас таким чином у нас є така ось пара: Бог весни і богиня весни у кожного сезону, як ми знаємо у язичстві, у слов'янстві, також як прояві язичівство. Язичества є а, два а, дві статі практично у кожного явища а, як а, божества. І Леля це також перша закоханість, і. Чи безтурботне та без, та легке е, життя? Її батьки, які, батьки всіх де, других багів, це верховні баги Лада та сварог Велес такий грозний е, бог, е, який постає перед нами. Е, він позначає мудрість та багатство, вже таке усвідомленість, зрілість, це досвід, мудрість, глибині і глибокі знання, а також дипломатичність, вже визнана людина. Може також успішний бізнес, або енергії богів ще не, не, не тільки про люди не можуть казати, а про стадію проєкту, про стадію речей, такий зрілий успішний бізнес. Богиня Карна. Ну, мы, э, я вже не пам'ятаю, але. На мій погляд, я її показувала як співвідношення до старшого аркану справедливість, тому що вона дуже-дуже по енергетиці схожа зі старшим арканом справ... справедливість. Це і є справедливість, принциповість, підпорядкованість закону, тому не будемо зупинятися. Ой, дуже такий гарний архетип богині. Амазонка. Амазонка це самодостатня і незалежна жінка. І легендарні Амазонки це не міф, це плем'я войовничих жінок, які і справді мешкало. Яка плем'я і справді мешкала на території сучасної України. І дуже дуже много полом'я. В жінок, я знаю, їздять по цим містам сили і. Це такі непокорні волелюбні жінки, що залибки роблять і кар'єру, і самовираження для них важливіше за все, навіть за сім'ю та продовження роду. Чи це просто жінки з явно вираженої? Це такі пані, які з явно вираженою сонячною або янською енергетикою. І я Ось ви знаєте, я покажу ще далі. Буде та картка, яка в мене перші дні війни. Я ніяку колоду не могла брати, окрім цієї слов'янських богів, з одним питанням: що, що буде з моєю Україною? Я вам її далі, надалі покажу. А ось ось нещодавно, коли вже другий етап війни почався, я. З таким же запитанням щодо щодо моєї України. І я ви, мені випав у цей аркан Амазонка, яка є душою народу України. Я розповідала в першій частині вступі цієї трилогії, що у кожного народу є душа народу і є дух народу так, такий язичний прояв, лю любої ем, речі, яка має е, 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 місце у житті, у неї є е, інська енергетика, та янська, а чоловічий е, образ божества та жіночий. І у кожного народу є душа народу і дух народоводій, який веде за собою народ. Я про Україну розповідала на те, що я чула що за давніх часів років 5-6 тому на лекціях у Олексія Арестовича, і це мені дуже відгукується і досі. Так ось Україна постає в а, жіночому зараз образі Амазонки, а, яка видобу, виборює, захищає свою незалежність в енергіях Амазонки. А ось оцей аркан, про, про який я вам казала, це богиня слава теж жіноча постать. Це це ту і та картка, яку я у перші дні війни змогла колоду цю взяти, і ця картка мені досталася на, на, на запитання про Україну. І що ми бачимо? Це крал, крилата богиня. Бачимо крила біле перемоги. Слава це богиня перемоги. А увагу на Позаду неї стоїть град, такий нагадує наші фортеці древні, коловрат у неї на, на груді. Це жіночий а, образ, але він такий андрогінний, Це геній, амбі, амбіційна людина, талант. Слава мешкає у, у, у вирії. А, вирій це уявлення про рай у слов'ян. Слава спускається на поле бою що її призивають і захищають їх невидимим а, ворогами, в, в, ворогам крилами своїми. І це, а, це, ця, ця енергія приходить тільки для тех, для, до, до тих людей, які а, мають віру в себе та в свої сили. Це м, універсальний захист. Я дуже-дуже від цього серця бажаю всім нашим воїнам, захисникам, захисницям вірити в себе свої сили і призиваю до, до них крилату богині перемоги, славу, щоб їх перемога була славетна та увіковічена. На, а, но, на довгі, довгі а, роки та віка. А, дуже а, з вірою перемогу, а, з вірою нашу незалежність. У такі два аркани ви бачите на початок війни і десь на 69-70 день війни а, був. А, Амазонка вже. Це на початку була слава. Це те, що таке глибина запитання, що буде далі? Буде слава. І я бажаю всім глядачам, всім без, без виключення. Хочу подякувати, що ви були зі мною на каналі у цій трилогії. Дуже буду рада вашим вподобайкам, лайкам, коментарам. Залишайте коментарі свої. То що я бажаю всім по перше миру. По першу миру і мирного неба над а, вашими головами. Це найголовніше у житті. Я маю про це казати і буду про це казати. І а, сподіваюся, що мені вистачить а, натхнення сил та і, в принципі. Усього іншого миру, по-перше, щоб продовжувати роботу на каналі. Тому з вами прощаюся, до зустрічі у наступних обзорах, оглядах. Нехай вам щастить!